12. Мене звати Ліля, мені 17 років. Україна, я не світ, одна єдина. Одна єдина, єдина, Україна. Нове покоління, ми одна родина. Ми один одному допомагаємо, спілкуємося. Я вважаю, що ми всі одна ніби команда і одне нове покоління. І хочу, щоб всі знали, що якщо комусь потрібна допомога, можуть звертатися. Тут вам нададуть допомогу моральну, посовітують. І ви будете відчувати, що ви не самі, що з вами хтось є. І завжди, і якщо навіть вони на відстані, то вам все одно можуть допомогти.